10 засідань сесії за рік замість 4. Такі результати показали депутати Івано-Франківської обласної ради. Нині на президії обговорювали питання, які винесуть на чергову сесію. Здебільшого це затвердження нових програм. Ми приймаємо 13 нових програм. Приймаючи їх, одночасно я дав доручення, щоб до пакету матеріалів була додана інформація про виконання попередніх програм. Серед найголовніших я міг би наголосити на таких, як програма розвитку місцевого самоврядування, принципова для нас і дуже успішна для нас, і феноменальна в рамках всієї України. Ще одна така сама програма феноменальна в рамках всієї України, бо найкраща в Україні – це програма, я так коротко її назву, соціального захисту учасників Революції Гідності, учасників російсько-української війни. Ще одне із ключових питань – перевиконання бюджету. Більшу частину цих коштів ми спрямовуємо на загальнообласні об'єкти. Лікарні, наші, скажімо, там, заклади культури. Скажімо, актуальне питання на сьогоднішній день у зв'язку з тим, що одна із теплогенеруючих компаній в місті Івано-Франківську вийшла з ринку. Це створення чи побудова індивідуальних теплопостачальних пунктів, скажімо так, котелень для деяких наших закладів. Засідання сесії обласної ради відбудеться вже 12 листопада. Ольга Грицю, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія «Раї».